Кубок світу зі східних танців виборола 9-річна вінничанка Дарія Яринчак. Перемогу дівчинка здобула у своїй віковій категорії. Змагання відбувалися в Одесі. За умовами конкурсу кожен учасник повинен був показати 4 обов'язкові танці плюс один на свій розсуд. З 9-річною танцівницею бачились мої колеги Ірина Корж та Вадим Інжиєвський. Змагалася з десь 27 учасницями, і я виходила понад 3 разів за один танець, і отримала ось цю медаль і ось цей кубок за ракшарки. Це такий танець, східний танець, який на переводі на українську мову це класичний танець. Є Дашина кімната, де на поличках, вони всі ось у рамочках, все це зберігається, такий, як є в людей, алея слави, тут у нас така стіна слави. Я починала з руху ключ. Потім йде волна. Можна ще зробити деякі рухи руками. Потрібно бути завжди впевненою в собі. Можна ще зробити такий рух, як біг. Можна робити його в таких маленьких ще доповненнях, тобто робити волну, коло. Робити такий рух. Це класичний східний танець раксель-шарки, так програма це називається. Взагалі вона є, ну, якщо можна так сказати, найпрестижнішою серед усіх стилів і категорій східного танцю на змаганнях, тому що їх є досить багато, їх є десь близько 5-6-7 на кожне змаганнях по-різному, як то буває. І класичний танець – це є найважчий, і він вимагає найбільшого професіоналізму від танцівниць. Задоволення не дешеве, зразу можу сказати. І так як нас ще на цей конкурс припало так, що нам треба було терміново 2 нових костюми, а в середньому ціна костюма десь 3,5 тисяч гривень, плюс дорога, триденне проживання, щоденні там теж вхід і так далі. Ну, ми десь порахували це останнє змагання в районі 10 тисяч. На сьогодні Даринка з тренером ще не обрали, куди поїду змагатися. Проте вже вивчають елементи нового танцю під назвою «Табла». Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».